Светочка, давай. Суха і привітна, жовта, червона, зелена, руденька, ще золотава, гаряча й тепленька, радує квітами і кольорами, сяють джержини ясними вогнями, ще хризантеми цвітуть до морозу, і не страшні їм холодні прогнози. Осінь буває чудова й чарівна, сонячна, сяюча, світла і дивна, часом прольється рясними дощами, сумно зітхне, не порадившись з нами. Голодом різко невпору повіє, сірою стане, і це воно вміє. А коли дощик щодень накрапає, колір червоний у неї зникає. Осінь тоді сіра-сіра, байдужа, сонечко навіть світити не здужа. От яка осінь на світі буває, то сяє сонцем, то дощ накрапає, то вона світла, барвиста, чарівна, то сіра-сіра, сумна й непогідна, але у ній хоч коли так красиво. Осінь – чарівність, осінь – це диво. Ой, як чарівно навколо, просто чудово! Дуже гарно, бо це ж осінь золота прийшла. Осінь, осінь, чарівна і дивна, диво грає кольорів гори, неповторна, гарна, як царівна. У намисті горобин стоїть. Гляньте, листячко, яке барвисте, жовте, червонясте і руде, а небо синє-синє, чисте-чисте, і немає хмароньки ніде. Я листочків гарних назбирала, щоб букет осінній з них зробить, у віночок їх позаплітала, щоб себе вінком озолотить. О, яка ти стала гарна дивна, ніби сказки тільки нас ішла, наче осінь золота царівна. Розкажи, ну де це ти була? Справді, осінь дуже гарна й мила, і краси багато так у ній. Все довкіл вона позолотила, тільки придивитися умій. А давайте і ми в ліс підемо, грибочки, може, знайдемо, на осінню красу подивимось. Ліпше спочатку поспіваємо, а тоді підемо. Давайте поспіваємо! Давайте! Бо вона дуже отруйна.
Але збивати і нищити грибів теж не можна. А чому це їх не можна збивати? Вони ж погані, отруйні, чи хтось не бере собі. Ліпше знищити. А тому нищити не можна, що в природі все для чогось потрібне. Мухомор для людини отруйний, а для тварин він ліків. От, наприклад, якщо олень захворів, він знаходить великого мухомора і з'їдає його. І так лікуються інші тварини. Світить та не гріє, сонце золоте.
Марві такому стоять. Звичайно чарівна, у барвах казкових, ліси і поля. Я тут господиня, я осінь царівна, в моїм володінні земля. 3 місяці маю собі на підмогу, це вересень, жовтень, мої трударі. Листопад завершує нашу дорогу і зменшує сонця вгорі. І довше є нічка, стає холодніше, пора прощавання скоро прийде. Заплаче дощі все частіше, частіше, і чарівні стане ніде. Покличено місяців я на розмову, зустрітись пора нам прийшла. Роботу вони всі зробили чудову, за кожного рада була. Їм разом зустрітися не випадало, в роботі спливали всі дні. Було в них завдань і роботи чимало, і час прилітав як пісні. Тому я сьогодні всіх запрошую в казку. Осене царівна, і місяці трудівники. Ти на землі тепер царівна, і буде так у всі віки. Запрошуємо до Господи, щоб з нами хліб цей розділити, щоб ситі всі були народи, щоб з усіма у мирі жити. Ми за запрошення вам дякуємо сердечно, за хліб пахучий і сердець тепло. Ми піднесемо дари природи безперечно, щоб радісно і з нами вам було. Дарую я вам кетіги калини, якраз достигли у холодні дні. Калина ж наша – символ України, про неї у народі є пісні. Споришева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг. Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг.
стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені. І вас, місяці, ще такого ніколи не було, щоб усі разом зійшлися. Як таке трапилося? Це я вас хотіла здивувати і місяцям та людям дати хвилинку перепочити. Адже всі ви потрудилися на славу, зробили величезну роботу, підготувались до зими. Ото розкажемо одне одному, хто що зробив. Тобі слово, Вересню. Потрудився я в садочку, на городах, в полі. Льон зібрав я і картоплю, яблук, груш доволі. Помідорів і квасолі, гречки, проса і сливи, щоб були всі люди ситі та були щасливі. Ну а я все, що лишилось довше достигати, це капуста головаста і гарбуз пузатий, морву гарну солоденьку, буряки цукрові, щоб були всі люди ситі та були здорові. Ну а я зірю земельку, як пройду полями, повкладаю звірю спати, як пройду лісами. У городах та садочках приберу красиво, щоб цю зиму на землі перебути щасливо. І моя бабуся, та й не лінувала, стила все зібрати. І на зиму і рожків наконсервувати. Наварила і варення, повідла, і компоту. Не присіла й на хвилинку, бо мала роботу. І дідусь мій потрудився, у коморі вже борошно з нового врожає. Дві корівки, свини, коней, він доволі має сіна. Сіна він доволі має. Потрудились всі, як кажуть, гарно, навіть ні. Це мені приємно чути. Значить, все готово. До зими підготувались ми усі чудово. Тож нехай лунає пісня і летить крилато. Потрудились всі на славу, зробили собі свято. Yeah.
білі хмарки пропливли. Спасибі осені, що в гості завітала і місяця постійні. Вдячна я тієї зустрічі, я мною дожидала. Родина задоволена моя. Притечі хрестителя Господнього Іоанна. У цей день не ріжуть нічого ножем, навіть хліб ламають. Нічого не рубають сокирою і не ріжуть пилкою. У вересні ще є велике свято, друга причиста. Свято Різдва Пресвятої Богородиці. І прикмета в народі така. Друга причиста дощем поливає. У кінці вересня є свято Здвиження, чесного і животворного Христа Господнього. Кажуть люди, на Здвиженні земля движеться ближче до зими. Від цього дня стає холодніше, і птахи летять у вирій. На Здвиженні небезпечно ходити в ліс, бо в цей день гадюки залягають у велике кубло спати. І дуже небезпечно зустріти хоч одну змію. А 14 жовтня – свята Покрова. На Запоріжжі козаки вважали святу Покрову своєю заступницею, а господарі придивлялися. Якщо вітер у цей день буде з півночі, то зима буде холодною, а якщо вітер з півдня, то теплою. А сьогодні, 8 листопада, день святого Дмитра. Дмитро вже приносить зиму. До цього дня дівчат сватали і відбувалися весілля. У народі казали, до Дмитра дівка хитра, а після Дмитра хоч комин витри. Це тому, що вона до цього часу перебирала женихами, а після Дмитра уже й не сватали дівчат. Чудово! Ви так багато знаєте, а це означає, що ви любите свою Україну, знаєте її народну мудрість. А може ви ще й прикмети осені знаєте? Так, знаємо! Якщо до середини жовтня листя не осипиться з берів, сніг ляже пізно. Пізнє опадання листя на тяжкий рік. Грак і летів чекай снігу. Скільки днів було снігу, але що на вищі не залишилось листя, то не двіну наступить світлина. Якщо вдень випав перший сніг, то він швидко розтане, а якщо вночі, то лежатиме довше. Якщо вранці туман піднімається, утворюючи хмари, то це перед дощем. Якщо припадає до землі, то сонячний день. Тільки вусені відльотики від звабе на політі. Грім у жовтні та малосніжну м'яку і коротку зиму. Пізній гриб, пізній сніг. Дякую вам, молодці! А зараз відгадайте мої загадки. Хто голівку свою влітку накриває і по 20 хустинок на голівці має? Капуста!
Я капусточка смачненька, головаста і величенька, і до борщику, і до м'яса, в пиріжках з грибами часом, квашена і сира в салаті, в будні добра і на святі. Всім капусточка смакує, ще вона людей лікує. Хто капусту полюбляє, той здоров'я добре має. А ось вам іще загадка. Я зростала у темниці, як зросла взяли світлиці, з мене шкуру всі деруть, мене варять, мене труть. Відгадали, хто я є, як іменечко моє? Картопля! Картопелька я, а без мене ніяк, ні борщик, ні звариш, ні супчику. Так, мене люди в їжу щоденно вживають, ще хлібчиком другий мене називають. А скільки вже страв з мене вміють зробити, підсмажити в маслі, спекти і зварити, вареники ще, галушки і млинці, а ще й картопляні смачні доринці. В Європу з Америки я завітала, не так же давно мене люди впізнали. Спочатку не знали, ну як мене їсти, чи цукром вживати, чи смаком поризти. А тільки солі додали лиш трішки, мене не замінить ні мед, ні горбішки. Навчились мене і пекти, і варити. Без мене не можуть ні дня вже прожити. Слухайте далі мої загадки. Хоч сокрово мене звуть, та хоч дощики ідуть, не розмокну від дощу, я чудовий для борщу. Буря! Бурячок, я червоненький, і смачний, і солоденький. Мене варять і печуть, і до борщика кладуть. З мене роблять і салати. Мене роблять і салати, бо зі мною стіл багатий, в мене ще і вітамін, є буряк, і все відмінно. Продовжуємо відгадувати загадки. Розкололась тісна хатка на дві половинки, і посипались долоньку на мастинки дробинки. Квасоля! Я квасоля кольорова, і поживна, і чудова, ще й смачна є, і корисна, тому мене і люблять, звісно. Бажають споживати всі, і хлопчик, і дівчата. Бо жири є в квасолі, вуглеводів є доволі. Ще білок і каротин, вітамін і не один. Це і Б є вітаміни, тож скоштуйте неодмінно. Мене в борщиках, супах, у салатах, пиріжках. Як гарніри щодо м'яса, то саму поїжте часом. А це про який овоч? Ця красуня у коморі, лиш коса її на дворі. Морква! Морква я, живу в коморі, а коса моя на дворі. Овоч я культура цінна, і поживна, і вітамінна. Блідм'ясистий і тверденький, а як вкусиш – солоденький. Вітамінів є доволі, каротин, залізо, соль. Той, хто моркву полюбляє, завжди зір чудовий має. Бур'яном росла колись, а тепер от подивись, королевою я стала і до смаку усім припала. Я тепер у кожній страві, у салатах, у приправі. Сік солодкий з мене п'ють, смажать, варять, ріжуть, труть. Я ще морква лікувальна, скажем просто, ідеальна. А ще в мене така загадка, що у нашому городі стає першим у пригоді. Виростає щодоби, як у лісі ті гриби. Огірок! Огірочок зелененький, я смачніший, як маленький. Мені всього доволі, цукор, мінеральні солі, вітаміни П і Д. Кращого нема ніде, мене солі, консервують і на зиму маринують. Свіжий я, найкраще все ж, люди мене безмеж. І вирощують повсюди, полюбили мене люди. Хоч із Індії пішов, та повагу скрізь їх. Які ви молодці! Слухайте ще загадку. Виросло гень при дорісті, гарне сонечко на місці, в нім чорнисенькі зернини, що корисні для людини? Соняшник! Я соняшник, швиденько виростаю, до метрів двох за літо досягаю. Ще корінь метрів три, листочки черешкові, а квіти ніби сонечка чудові. Культура причудова я, олійна, корисна для людей, надійна. Олію із насіння виробляють. Мізги насіння спирт і дріжджі мають. Макуха для тварин потрібна, ясно? А попіл із стебла – це добриво прекрасне. А з кошиків квіткових є пектин, дає багато соняшник один. А ще потрібен людям я весь час для виробництва лаків і пластмас. Куди не глянь, корисна я рослина, тому і сіє соняшник людина. Там, де тепліше й сонечка багато, ця квітка соняшна росте собі завзято. І салатику без мене не буває. З
Смачну олійку я в собі ховаю. А ось вам іще загадка. Не кінь і не віл, а прив'язаний гарбуз. Ярус тут такий великий, не піняти чоловіку. В мене маса не проста, кілограмів аж до 100. Завжди гарним я буваю, дуже людям помагаю. То відром служу для них, дітям для насіння і тих. То я бутиль, то барило, та на ті нічне світило. Кулінари мене знають, дуже-дуже поважають. Каші, пудинги, бісквіти і котлетки люблять діти. І холодок приймає гордовитий. Палітра осені яскрава ще й жива, жоржини кольорові серця гріють. Та вранці памора стравичко покрива, і від морозу квіточки сивіють. Рослинний світ потрох завмира, тускніє бард, рясне палахкотіння. Тому й тужлива осені пора, бо світ піде зимі у володіння. Ми.
порожні гніздечка лишили, пісеньки всі найкращі свої. Ті пісні в наших думах тісняться, і в серцях ніжно-ніжно принить. Суравлі і лелеки нам сняться, листівки, що у небі дзвенять. А тепер в небі тихо так стало, вітерець ні шелест не ніде. У природі нам літочка мало, рідний край знову осінь іде. Затужило за сонечком небо, потускніли усі кольори. Ой, не треба дощити, не треба, хай ще сонце сміється згори. Хай тепло нам дарує і ласку, з диво фарби усіх кольорів. Прошепоче осінню нам казку, в пишних кронах могутніх дубів. Хай заграють цимбали й волторни, в пишних кленах, в березах, в гаю. Осінь, осінь, така неповторна і чарівна у рідній країні. Ой, чарівниця осінь, справжнє диво, і де знайти найкращі ті слова, щоб передати, як довкіл красиво, аж казка мружиться від сонця, як жива, а вітер зашумить верхів'ї дуба, враз шумові оркестри зазвучать, і звуки, і краса серденьку люба, в душі озветься справжня благодать. І дощові калюжі, мов озерця, бо неба син відбилася у них. Краса торкнула ніжні струни серця, і полилась мелодія від них. Немов на струнах бабиного літа, що срібним павутиннячком летить. Чарівна осінь сонечком зігріта, це дивовижна неповторна мить. Я рада, діти, що зустрілась з вами. Ви осінь любите, як казку чарівну. Ще славите мене віршами, піснями, малюєте картину не одну. Тому і я створила гарну казку, красою і барвами порадувала вас. То заспівайте, діточки, будь ласка, бо це святковий неповторний час. Моя